Щороку у гастрокультурі з'являються тенденції, які дозволяють по-новому поглянути на забуті речі або відкрити для себе щось абсолютно нове. Замінники м'яса, суперфуди та швидка їжа все більше стають популярними серед молоді. Ностальгують українці за домашньою кухнею, борщем, варениками та гречкою. Детальніше про харчові тренди цього року у сюжеті Аліни Околот. Їжа так само сильно піддається трендам, як одяг, кіно або будь-яка інша сфера нашого життя. Тож тепер все більш популярними стають саме домашні страви швидкого приготування. І мова йде далеко не про фастфуд, а саме про повноцінну їжу, яка в умовах відсутності часу на її приготування може замінити повноцінний домашній сніданок, обід і вечерю, розповідає директорка з маркетингу фудтех-стартапу «Сушка» Олена Гук. Ми виробляємо борщі. Виробляємо пюрешки, виробляємо каші, є у нас булгури, кускуси, ну тобто різноманітні продукти. Всі вони абсолютно з натуральних інгредієнтів і не містять жодних консервантів, ароматизаторів тощо. Таке виробництво швидкого здорового харчування має спеціальну технологію сушіння продуктів. Зараз ми знаходимося в цеху обробки. Тут продукти миють, очищують, подрівнюють і відварюють. Ми використовуємо пароварку для того, щоб зберігати максимально вітаміни і всі корисні елементи овочів. Продукція закладається у сушку. І ми сушимо при низьких температурах тривало, піддаючи обдуву повітрям. Таким чином, щоб отриманий продукт був максимально корисний, зберігав споживні якості всі мікроелементи і вітаміни. Тож, друзі, сьогодні буду вперше куштувати ось такий борщик і побачимо, який він на смак. Це прям, знаєте, дуже смачно, ніби я вдома в своєї бабусі, настільки по-домашньому, я в захваті. Варто також зазначити, ще одним популярним трендом як в світі, так і в Україні є веганське рослинне харчування. Олена Гук розповідає, що нині багато світових проєктів і стартапів займаються виробленням замінників м'яса. Замінники м'яса є виробників дуже багато зараз в світі. В Україні також з'явилися виробники непоганої продукції. Лише є проблема в тому, що вони не всі відповідають нашим вимогам натуральності. І ми зараз шукаємо постачальника в Європі, який виробляє замінники м'яса повністю натуральні, без додавання єшок, без додавання штучних домішок. Також неабиякою популярністю користується домашня випічка, а саме вироби на дровах – білий і сірий хліб, пампушки з часником, сосиска в тісті та піцца. Технологія у нас незвична. Ми стараємось робити, як в давнину робили наші матусі, бабусі та прабабусі. Ми тісто виготовляємо вручну, замішуємо вручну, формуємо вручну, а потім кладемо на лопатку і садимо у піч, прямо на чирин, і печемо наш хлібчик. Люди кажуть, що він нагадує їм смак дитинства, коли вони їдять цей хліб, тому що він спечений по-домашньому. Варто також зазначити, що за останні 5 років мобільні додатки для доставки їжі збільшили дохід на 204%. Також люди почали аналізувати склад на пакуванні. Вони обирають швидкі у приготуванні страви, які зберігають користь продуктів. Ще одним трендом є суперфуди та вітаміни. А куркума стала спецією, яка додається як інгредієнт до продуктів. Аліна Околот, Влад Закрасняний. Новини «Правда» тут.